Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ITV «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 26 вересня. Сьогодні у випуску. Заплуталися в оцінках. Депутати міськради не змогли оцінити роботу комунального підприємства «Суми житло». 3 роки позбавлення волі за снікерс і брехню може отримати молодий сумчанин. Відомий європейський автовиробник став ближчим і до сумчан. В обласному центрі відкрили перший дилерський центр «Сітроен». Депутати не змогли оцінити роботу «Сума житла» як задовільну чи незадовільну. Очільниця комунального підприємства надала детальний звіт, а народні обранці розійшлися щодо нього в думках. З травня комунальне підприємство «Сума житло» витратило на ремонт житлового фонду більше 3 мільйонів гривень. Це ремонт покрівель, каналізації, внутрішньобудинкових мереж, під'їздів. Зараз підприємство активно готує будинки до опалювального сезону. За словами Оксани Хоруженко, роботи будуть завершені вчасно. Але є фактори, які негативно впливають на роботу. Серед них – заборгованість населення. На 1.09.13 року загальна заборгованість населення за фактично надані послуги склала майже 11 мільйонів гривень. За 2 роки діяльності комунального підприємства по деяким будинкам за фактично надані послуги утворились борги, що перевищують 50 тисяч гривень. Також у очільниці «Суми житла» викликає занепокоєння тариф. Сьогодні він тимчасовий – 1 гривня 49 копійок. Якщо не стане постійним, це може завдати шкоди як підприємству, так і незахищеним верствам населення. Близько 15 тисяч сумчан матимуть проблеми з оформленням та нарахуванням субсидій. 28.05.13 року з моменту скасування у судовому порядку тарифів, що були чинними на той час, підприємство взяло витрати, пов'язані з відшкодуванням пільг, на себе. Щомісяця ця сума коливається від 250 до 280 тисяч гривень. Загалом за 5 місяців ця сума сягнула близько 1 мільйона. Зазначу, що саме від рішення виконавчого комітету залежить подальша доля нарахування пільг та субсидій. Після того, як Оксана Хоруженко відзвітувалася, депутати завалили її питаннями та проханнями. Вони здебільшого торкалися проблем у окремих будинках – протікання покрівель, прибирання, відсутність лампочок у під'їздах і тому подібне. Питали і про те, за що «Суми житло» не відповідає. Висловлювалися і стосовно необхідності створення у житлово-комунальній сфері конкурентного середовища, тобто повернутися до приватних ЖЕКів. Міський голова виступив категорично проти цього. Більше на цей ринок приватне підприємство, моя позиція особиста як міського голови, це крах житлово-комунального фонду. Тому ісполком прийняв рішення по подовженню суми житло роботи, як баланса утримувача, має право. Він визначається зі своїм житловим фондом. Єдинственний вихід, як ви не поймете все, передати житловий фонд на баланс мешканців ОСББ. Коли справа дійшла до оцінки роботи КП «Суми житло», депутати розгубилися, так і не визначившись з оцінкою роботи підприємства – задовільно-незадовільно. Тож перейшли до розгляду наступних питань. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. СумДУ як приклад впровадження практик доброзичливих умов для сім'ї. У зразковому класичному виші зібралися фахівці з усієї України для обговорення перспектив впровадження подібних ініціатив у всіх без виключення вищих навчальних закладах держави. Пані Галина на конференцію приїхала за представництвом Харківського національного університету міського господарства. Каже, із захопленням слухала та дізнавалась про ті програми, які втілює у життя Сумський державний університет. Університет дружній до сім'ї, той проєкт, який реалізує Сумський університет, це проєкт, який нас надихає, який дає нам поштовх для наших дій в цьому плані. Ми тільки можемо радіти і думати про те, що колись і у нас може з'явитися відповідна структура. Подібних проєктів Державний університет реалізує цілу низку. Студентські лелека, рівні можливості для здобуття професії молодим матерям-студенткам, гендерно-чутлива політика. Своїм досвідом класичний виш ділиться охоче. Власне, конференцію і зібрали для того, аби обмінятися досвідом зі всією Україною. Є підтримка керівництва, є команда молода, мобільна, активна і амбітна, яка може це реалізувати. Зробити його всеукраїнським, сподіваємося, що в нас є перспективи.
Київський політехнічний інститут своїм центром. От ви бачили сьогодні Запорізький національний університет, Таврійський національний університет. Це ті вищі навчальні заклади, які на сьогодні є, по-перше, і флагманами великими. Це великий контингент студентів, які готові на сьогодні, які потребують таких послуг. Тому що ми пропонуємо послуги, які на сьогодні затребовані. Проекти, що реалізуються в СумДУ, дозволяють студентам почуватися у стінах рідної альма-матер більш комфортно та захищено. В нашому університеті на соціальну підтримку працівників і студентів направляється дуже багато зусиль, як з боку адміністрації, так і кожен, коли він працює в такому колективі, де соціальна підтримка на першому місці. Ті, заради кого ми працюємо, наша цільова аудиторія, молоді мами з дітками, вони, звісно, висловлюють вдячність. І навіть ті, хто не знали про проєкт, але починали вчитись у нас на заочній формі навчання, на дистанційній, відкривали для себе таку унікальну можливість і приїжджають з інших регіонів, обираючи саме наш заклад для того, щоб продовжувати навчання. Через те, що це дає їм додаткові зручності. Триватиме науково-практична конференція в стінах СумДУ протягом 2 днів. За цей час і досвід Держуніверситету перейняти встигнуть, і практичні рекомендації для інших університетів України написати, аби подібні ініціативи та програми активно втілювалися в кожному регіоні країни. Анатолій Кравченко, Віктор Васильєв, АТВ. Щоб купити автомобіль у кредит, застрахувати його та отримати консультацію на місці, не потрібно їхати в інше місто. Відомий європейський автовиробник став ближчим і до сумчан. В обласному центрі відкрили перший дилерський центр «Сітроен». У новому автосалоні можна купити малолітражки, позашляховики та машини сімейного типу. Тут представлені автомобілі різних комплектацій на будь-який смак. Щоб купівля автівки не вдарила по гаманцю, у новоствореному центрі можна отримати кредит у банка-партнера, з яким компанія співпрацює на українському ринку. Crédit Agricole Bank – ексклюзивний партнер компанії Citroën Finance в фінансуванні продажі автомобілів. Благодаря совместной партнерской программе Crédit Agricole и Citroën делают доступным для українців найкращі марки автомобілів. Также немаловажным является умение правильно подобрать финансовое решение для клиента согласно возможностям такого клиента. Что же касается стратегии банка, то банк строит долгосрочные отношения со всеми, кто обратился к нам за финансовой помощью. Будем рады. Условия кредитования вообще, я считаю, уникальны на территории Украины. То есть на сегодняшний день совместная программа предполагает кредитование автомобилей, соответственно, при определенном первоначальном взносе 0% на 2 года. За 3 останніх роки Citroën в Україні придбали понад 10 тисяч осіб, а це в рази більше за попередню десятирічку. Сьогодні представники компанії говорять, за мету мають удосконалення та розширення нових європейських стандартів. Ми будемо продовжувати розвивати дизельні технології. Як ви знаєте, 60% автомобілів в Європі дизельні версії, в Україні поки тільки 22%. Для Citroën это 56%. Поэтому мы бы хотели продолжать и дать возможность нашим клиентам пересесть на наши дизельные версии. Новий центр і співпраця з компанією «Богдан Автохолдинг» переконують фахівці – запорука успіху. Лідер українського автомобільного ринку бере на себе відповідальність за обслуговування машин французької марки. Уважаемый Лев Сибрак когда-то в интервью давал и говорил о том, что их кредо, их приоритет на 2013 год и, я думаю, в дальнейшем – это качество обслуживания и сервис. Вот мы надеемся, что мы будем полностью соответствовать критериям и, в принципе, мы настроены на то, чтобы полностью удовлетворять всех клиентов, которые придут и будут у нас покупать и обслуживать автомобили Citroën. Автомобілісти додають, із Citroën можна не боятися сумських доріг, бо є надійна точка опори. По нашій компанії до 10 тисяч гривень для автомобілів, до 200 тисяч гривень чоловік отримує повноцінну виплату без фіксації страхового события. Це боєстекло, фар, зеркал, царапини, небольші вмятини. Не грає ролі, виновен наш клієнт чи не виновен. В случае оформления ЄВ-протокола ми оплачуємо і по автоцивілці, і по каску до 25 тисяч гривень. Це не може предложити ні єдина компанія. Який день народження без частувань та сюрпризів?
На відкритті салону урочисто презентували новітню марку Citroën DS4, декому навіть пощастило покрутити кермо. Організатори зазначили, частину грошей від кожної покупки машини будуть передавати на благодійність. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Цілих 3 роки позбавлення волі за снікерс і брехню може отримати молодий сумчанин. Розгулявшись не на жарт в одному з магазинів міста, хлопець не помітив, як спустив на випивку і закуску усі гроші. Тож вирішив позичити у продавця товар. Для щастя чоловікові не вистачало чогось солоденького. Швидко окинувши оком вітрину крамниці, вийшов до продавчині з несподіваною пропозицією. Підійшов молодий чоловік, ізрядно хорошо випивши, став требувати в долг шоколадку Снікерс. Я йому відказала, після чого він став оскорбляти, материтися, угрожати. Навіть наряд міліції не вгамував п'яничку. Вже у відділку його передали на поруки матері, а складання протоколу про дрібне хуліганство перенесли на наступний день. Однак громадянин, не бажаючи відповідати за свої хуліганські дії, вирішив, так мовити, покарати ще й правоохоронців. Він, по-перше, повідомив прокуратуру, що працівники міліції не прийняли в нього заяву про нібито вчинений злочин стосовно нього. Більш того, ще відібрали в нього мобільний телефон та велику суму грошей. Прокуратура за заявою молодого чоловіка провела ретельну перевірку. І, не знайшовши і слова правди в його заяві, винесла вердикт скаржнику. Стосовно чоловіка, який подав органам слідства завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину, відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті 383 Кримінального кодексу України, і йому може загрожувати до 2 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України в Сумській області, АТВ. Храм Святої Софії, ікони Феофана Грека та Андрія Рубльова. У Спасо-Преображенському соборі відкрилася фотовиставка, присвячена 1025-й річниці Хрещення Русі. Від раннього християнства та Візантії до Золотого віку руського іконопису. На виставці представлено більше півсотні фоторобіт, що розкривають християнські образи у шедеврах світового мистецтва. Візуально я питався передати приємство віри і того світа Христова, який йде від гроба Господня, проходить через епоху раннього християнства, розцвітає особою красотою в візантійському іскусстві. І як от цей світ і цю красоту прийняла Русь, в цій виставці сплавлено все – і раннє християнство, і Візантія, і церковне іскусство Київської Русі. На те, щоб влаштувати собі екскурс у православну історію, сумчан залишилося ще 2 тижні. Виставка світлин ієромонаха Серафима триватиме до середини жовтня. За крок від мрії. У вирішальному матчі студентської ліги футзалістки Банківської академії не змогли втримати необхідний нічийний рахунок. Зазнавши поразки, від столичної команди сумчанки попрощалися із можливістю взяти участь у європейській студентській лізі. Знову другі. Це про студенток Української академії банківської справи, які 2-й рік поспіль зупиняються за крок від тріумфу у футзальній першості України серед студентів. Цьогорічний турнір розпочинався для підопічних Олександра Ткаченка більш ніж успішно. Перемога в 2 матчах із приголомшливою різницею м'ячів 21-0. У 3-му фінальному матчі проти Київського національного університету фізкультури і спорту майбутніх фінансисток влаштовував і нічийний рахунок. Це, мабуть, і стало запорукою підсумкової невдачі. Перший тайм команди закінчили з нулями на табло. Такий рахунок тримався і до 23-ї хвилини тайму 2-го. А потім за 1 хвилину ОАБС двічі пропускає у власні ворота. Все, на що спромоглися сумчанки, забити м'яч престижу. Є такі мілочі і тонкості в футболі. От не треба було їх нарушати суперникам. Це такі незаметні. Там де-то м'яч не віддали, де-то почали медленно водити. Це наказується. Це наказується. От сьогодні цьому підтвердження. А так, равні суперники, у них були моменти. Коли грали в відкритий, так сказати, ну, да, ми від оборони, їх нічия устраювала. Тому вони немножко футбольного бога обиділи сьогодні. У нас моментів було більше, тому забей ми раніше, мабуть, би ми виграли. Ну, мабуть, не вважається, результат правильний,
Мы вторые, второй год подряд. Обидно, но что сделаешь? Будем работать. Відтак столичні дівчата Інституту фізкультури і спорту не лише переможниці студентської ліги України. Завдяки цій Вікторії тепер вони захищатимуть честь країни на європейській студентській першості. А вже через місяць сьогоднішні команди-фіналістки зустрінуться у першому турі вищої ліги чемпіонату України. Тоді сумчанки збираються взяти реванш у своїх столичних керівниць. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ, вже за мить для вас прогноз погоди.